Компанія Microsoft представила гарнітуру HoloLens, яка проєктує в просторі об'єкти віртуальної реальності, з якими можна взаємодіяти жестами, без використання додаткових пристосувань. За допомогою пристрою можна перетворити звичайну стіну в великий екран і виводити на нього гру або фільм, стіл і цілу кімнату в поле для віртуальної гри. Розміщувати в холодильнику віртуальні записки, прикрасити квартиру віртуальними прикрасами або використовувати для навчання, проєктування, наукових цілей і так далі. Все обмежено лише фантазією розробників. Важливо відзначити, що Microsoft HoloLens є самодостатнім пристроєм, який не має проводів, не вимагає наявності смартфона або підключення до комп'ютера. При цьому голограми виводяться у високій якості, а відтворювані звуки точно позиціонуються в просторі. Разом з апаратом було анонсовано програмне забезпечення Holo Studio, що дозволяє створювати голограми. Робота з ним здійснюється теж у віртуальному оточенні через HoloLens. Користувач може взаємодіяти з предметами пальцями і модифікувати їх. Підтримуються і голосові команди таких дій, як відображення, копіювання, поворот. Присутній інструмент-магніт, який полегшує захоплення віртуальних предметів. Голограми є універсальними додатками для Windows 10 і навпаки, універсальні додатки можуть працювати в якості голограм. Наприклад, вікно Skype може бути прив'язане до столу в певному положенні. Microsoft відзначає, що це дозволяє зробити взаємодію із програмами набагато більш природнім. Про час виходу HoloLens на ринок і його вартість поки нічого не повідомляється.